Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. За понеділок та вівторок Росія по Україні випустила понад 100 ракет. Половину ми збили. Власне, про протиповітряну оборону ми будемо говорити з Сергієм Згорцем. Це є директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, вітаю. Вітаю вас, так. Насамперед, якщо можна, поясніть, навіщо Росії було завдавати оці масовані ракетні удари, якщо вони насправді ж, крім терору, нічого не принесли і на хід війни, в принципі, начебто і не впливають? У будь-якому разі Росія використовує підходи, які пов'язані з терористичними загрозами, насамперед для нанесення ударів по цивільним містам і по критичній інфраструктурі з використанням далекобійних високоточних ракет. Власне, це, як ми розуміємо, був такий дещо історичний крок у відповіді на ситуацію на Кримському мосту, хоча головне управління розвідки цілком вірно сказало, що планування цієї операції було завчасно, тому що, як ми бачимо, достатньо велика кількість цілей була забита в ці системи наведення крилатих ракет. Так що ми можемо визнавати, що ця акція планувалася десь на пізніший термін, коли буде холодніше в Україні, але бачимо, що це було реалізовано раніше, саме як така відповідь на Кримський міст, напередодні засідання РНБО Російської Федерації, де Путін міг сказати, от бачите, ми все діємо, ми починаємо жорстокішувати підходи до дій в Україні. І, власне, це співпало якраз в один момент, який ми бачили і два останні дні, з точки зору використання крилатих ракет проти об'єктів України. Одна з речей, яку добилась Росія, так це реакція Заходу, так, Європа, Америка вже кажуть, що будуть постачати системи ППО для України. Зокрема, маємо перший «Іріс», так, це німецький зенітно-ракетний комплекс. Розкажіть, будь ласка, коротко, що це таке? Насправді, дійсно, ракетні удари по Україні в такій масовій кількості, вони спричинили більш активну реакцію насамперед країн Великої Сімки, які вчора на віртуальній зустрічі з президентом України чітко вислухали ті пропозиції, які були висунуті з українського боку з приводу перспектив посилення нашої протиповітряної оборони. Називалися різні зразки, які нам потрібні, але вже деякі з цих зразків вже прийшли в Україну. Сьогодні міністр оборони Резніков повідомив про надходження з комплексу середньої дальності «Аріс-Т», який виготовляє німецька компанія «Біль Дефенс». Власне, це достатньо сучасний комплекс. Він не стоїть ще на озброєнні того ж Бундесверу. І, власне, Україна стане першим користувачем цього комплексу, а те, що вдалося його швидко отримати, це за рахунок насамперед такої активної політичної діяльності, тому що цей комплекс, як я розумію, було знято з експортного контракту, тому що перший контракт зараз виготовляється для Єгипту. Я думаю, що ці перша батарея якраз цього єгипетського контракту, хоча ще в травні не було зрозуміло, чи буде такий варіант ухвалений. Але бачимо, що ухвалено, бо батарея прийшла, ходить на Україну, Резніков каже, вона вже прийшла. Отже, батарея – це, власне, три пускових установки. На кожній пусковій установці по 8 ракет є окремий радар і командний пункт. Власне, це автономна система, яка може збивати ворожі цілі на дальності до 40 кілометрів і на висоті до 20 кілометрів. В чому її перевага в порівнянні з тими зразками, що є у нас? Власне, це начебто такі ж дальності, які трошки більше, ніж у нашого комплексу БУК радянського виробництва, трошки менше, ніж у комплексу С-300, який у нас є на озброєнні. Але проблема полягає в тому, що в цьому комплексі «Аріс-Т» стоїть надзвичайно чутливий радар. І він бачить оці крилаті ракети Х-101, Х-555, набагато далі і ефективніше, ніж ті зразки ЗРК, які є
на озброєнні української армії. Тобто перший висновок – це те, що, власне, і комплекс бачить далі. Друге, ця система ефективна тим, що вона насправді багатоканальна. Тобто, умовно кажучи, у нас, якщо летить, от буде 24 цілі, цей комплекс може обстрілювати одночасно. Тобто, якщо летить 24 ракети ворожі, то 24 контрракети з комплексу АРСТ можуть бути запущені, і кожна ракета полетить на ціль. Це надзвичайно потужний, ефективний такий стримуючий засіб. Ну і нарешті, власне, ця система може бути інтегрована з іншими системами закордонного виробництва, зокрема з тими ж насамсами, які надійдуть нам так само найближчим часом, як оголосив вчора в інтерв'ю CNN представник РНБО США Джон Кірбі. Так що я думаю, що цей комплекс навіть однієї батареї за рахунками наших військових цілком достатньо, аби, ну, наприклад, прикрити таке місто, як Одеса, по фронту десь на по ширині на 100 кілометрів, зокрема з зони там Чорного моря. Тобто полоса 100 кілометрів по ширині може прикриватися цим комплексом АРСТ. Я так розумію, ви тільки що згадали про насамси. Я так розумію, що в принципі дія насамсів схожа до айрісів, і ми їх будемо мати вже теж невдовзі. А скільки штук нам нададуть найближчим часом? Ну, якщо ми говоримо про IRIS-T, спочатку ми говоримо, що у нас одна батарея вже прийшла, і ми очікуємо там ще три наступного року. По насамсам ми говоримо про 8 батарей, тобто фактично говоримо про те, що ми отримаємо загалом 12 батарей. Кожна батарея може мати різну кількість пускових від 3 до 6 до 9, тому комплектація будемо дивитися вже по факту постачання. Але окрім кількості батарей, треба важливо розуміти кількість ракет. Тому що, якщо ми говоримо про АРСТ, це новий зразок з достатньо дорогими ракетами. А насамс – це комплекс, який використовує авіаційні ракети, яких дуже багато. І тому ефективність використання цих ракет, ну, під насамс, більш простіша. Тобто цих ракет набагато більше. І побільше, комплекс насамс є модульним, і там зараз розробляються нові ракети під цей ЗРК. Зараз ці ракети можуть, зокрема, збивати цілі на дальності 100 кілометрів, але вже є нові зразки, які можуть мати значно більшу дальність. Це означає, що отримавши насамси, ми потім просто ті ж пускові використовуємо інші, більш сучасні ракети, збільшуючи дальність враження цими комплексами. І побільше насамси інтегруються в натівську мережу, і для ціловказування по цілям ми можемо отримувати в ці насамси навіть дані від літаків АВАКС, які чергують десь в європейському просторі, і можуть там передавати дані для цих комплексів, що суттєво посилює спроможності виявляти ворожі цілі, якщо навіть на окремих ділянках у нас, зокрема, там не буде бракувати РЛС, то використовуючи АВАКС, ми можемо скористатися цією взаємодією насамса і АВАКСа. Пане Сергію, власне, президент штатів Джо Байден сказав, що Україна матиме зараз більше ППО. А чи ми можемо розраховувати на гордість американського оборонпрому зенітно-ракетні комплекси «Патріоти»? Чи поки це зарано говорити? Дійсно, вчора Зеленський, звертаючись до президента США, сказав, що ми дякуємо вам за те, що ви відгукнулися на надання нам комплексів для захисту нашого неба, і те, що ми розраховуємо отримати комплекси протиповітряної і протиракетної оборони. Так от, слово протиракетної оборони означає, що, власне, українська сторона хоче дійсно мати комплекс «Петріот», тому що з усіх перерахованих зразків з ракетних комплексів, про які ми казали, «Насамс», «Айріс-Т», лише два комплекси мають можливості протиракетної оборони. Це «Петріот» американський і італійсько-французький комплекс «Самп-Т». Це той комплекс, який так само згадував вчора Зеленський, звертаючись до президента Франції і віце-прем'єра Італії, аби
ми отримали цей комплекс для своїх збройних сил, тому що сам ПТ – це серійний зразок, який стоїть на оснащенні цих армій. От, власне, і Патріот, і сам ПТ можуть знищувати балістичні цілі. Тобто це цілі, які, зокрема, нагадують можливості російської там ракети або «Іскандер» в балістичному виконанні, або «Кінжал». Тобто, фактично, лише два ці комплекси можуть працювати по надзвичайно швидким цілям. І, власне, «Петріот», як і сам ПТТ, стоїть в переліку наших побажань. Але те, що Сполучені Штати зголосяться на передачу найближчим часом комплексу «Петріот», я думаю, це хотілося б, але навряд чи це буде, тому що з огляду на те, що потрібно починати процес, з одного боку, ухвалити політичне рішення, якщо воно таке буде, а по-друге, вже братися за підготовку особового складу. Якщо навіть буде ухвалено політичне рішення, то передача комплексів «Петріот», вона не відбудеться раніше, чим через 2 роки. Це я виходжу з того, що оцінюю ті контракти, які були підписані, зокрема, Польщею там чи іншими країнами, Швецією, на отримання таких комплексів «Петріот» від американців. І там термін виготовлення був від 2 років і більше, а зараз, з огляду на підвищений попит, думаю, що ситуація ще більш ускладнилася. Так що я думаю, що в першу чергу нам скоріше треба домагатися можливо комплексів там те від Франції, Італії, які вже є, хоча це так само вплине на оголення їхньої протиповітряної оборони, і робити ставку, зокрема, на самси, на Айріс-Т і, можливо, навіть на менш потужні комплекси Avenger, які можуть збивати там цілі на близькій дальності, зокрема, боротися з тими шахедами. Пане Сергію, ми говоримо про Айріси, ми говоримо про насамси, також ми воюємо ще радянськими розробками CS-300 та Буки. А чи от така різноманітність не створить плутанини у військах, що в нас настільки різнобій по зброї? Насправді, така ситуація по багатьом родам і видам військ, коли ми говоримо про бронетехніку, про автомобільну техніку, про протиповітряну оборону. Так. Зараз ми вирішуємо завдання першого рівня наситити нашу оборону усіма зразками, які можуть збивати ворожі цілі. А питання уніфікації, воно буде на другому етапі, коли, умовно кажучи, радянська техніка сама себе буде вже вичерпувати, як це сталося, зокрема, з артилерією радянського калібру. То у нас зараз зменшується кількість боєприпасів, там 152 до критичного рівня. Звичайно, що і ці гармати нам будуть згодом не потрібні, тому що немає боєприпасів. Скоро ситуація може бути із комплексами БУК і С-300, тому що головна основа комплексів – це керовані ракети. Якщо їх буде мало, то так чи інакше ми розуміємо, що ми вимушені будемо згодом вивести ці ЗРК з нашого бойового складу і робити ставку на натівські чи західні зразки, що, власне, буде відбуватися в середньостроковій перспективі. І зараз ми просто будемо мати декілька різних шарів, де будуть автономні використання західних зразків ЗРК, тих же насамсів Айріс-Т, думаю, Авенджерів. І поволі якраз вони будуть збільшуватися в складі наших збройних сил. І потім, я думаю, додасться все-таки і західні зразки літаків, тому що західний підхід полягає в тому, що для боротьби з повітряними цілями головно використовується авіація, а не зенітно-ракетні комплекси. Тому якраз зараз те, що в Європі мало ЗРК подібного плану, якраз воно і ускладнює передачу цих ЗРК нам, тому що європейців, власне, цих ЗРК просто немає. Є авіація, яка бореться з повітряними цілями, але авіація – така ж довга історія, як приблизно з Петріотами. Ганна Малер з Міноборони заявила, що в понеділок по нас випустили 83 ракети, половину з них приблизно збиті. Це хороший результат? Так, це колосальний результат, тому що фактично було випущено 83, а було збито 44 чи 46, зараз я не пам'ятаю, тобто показник десь понад 50%, це було позавчора. Вчорашня статистика, так само було випущено 30 крилатих ракет, 20 було збито. Тобто ці показники
є надзвичайно високими, тому що навіть якщо ефективність ППО вимірюється у 20%, це вважається, що це дуже добре. І коли оці дані проаналізували західні експерти, то буквально там де позавчора була низка публікацій в закордонній пресі, де було сказано про те, що натівські країни, зокрема та ж Польща, яка має найбільш потужну систему протиповітряної оборони, навряд чи би справилися з такою кількістю атакуючих об'єктів, не кажучи вже про інші країни НАТО. Тобто, фактично, зараз, використовуючи комплекси з давниною 30 років, Україна демонструє топовий рівень навченості особового складу і абсолютно високі показники збиття сучасних крилатих ракет противника. В мене таке питання доволі гіпотетичне. Якщо можна коротко, уявімо, припустімо таку ситуацію, що до нас приїхали всі ці ЗРК з Заходу, нам не збивають буки, не нищать С-300. А який би тоді був відсоток збиття ракет? Насправді це достатньо складне питання, тому що ми зараз намагаємося поновити багатошарову протиповітряну оборону, де ми можемо збивати балістичні цілі, які летять з великою швидкістю, зокрема тих ж «Іскандери». Такої можливості, до речі, ми зараз не маємо. Потім знищувати цілі противника на великій дальності, кілометрів на 200, ми цього теж не можемо. І зараз у нас весь арсенал – це збиття літаків або крилатих ракет, які можуть на дальності від 75 кілометрів до 30 кілометрів. Це дуже мало. Зокрема, той же комплекс САМ-ТТ французько-італійський може збивати балістичні аеродинамічні цілі, тобто літаки, на відстані до 600 кілометрів. Тобто є різниця 70 кілометрів і 600 кілометрів. Це означає, що ми можемо збивати літаки противника, які ще не випустили крилаті ракети. Які лише піднялись з повітря, так, і планується зробити. Тобто фактично питання в тому, що зараз ми полюємо на стріли, а ми маємо полювати на лучників. Зрозуміло. І тоді якраз навіть тоді ЗРК з аеродинамічними можливостями насправді стають стратегічними комплексами нашого захисту. Тому якраз ми зараз трусимо західних партнерів поділитися своїми зразками. Але ми розуміємо, що тут питання безпеки. Або вона не подільна, або вона подільна. Тобто, фактично, якщо вони віддають нам, то вони оголюють себе, чи вони розуміють, що передаючи чи це комплекси нам, вони все-таки захищають себе, тому що потім їм доведеться навряд чи з такою ж ефективністю, як ми можемо боротися з противником. Так от зараз буде Рамштайн сьогодні і завтра. Ми побачимо відлуння цього Рамштайну, але повторююсь, зенітно-ракетні комплекси, їх мало у європейців, їх мало, тому що якраз інша концепція, і тому якраз це може вплинути і на кількість комплексів, які нам передаються для Збройних сил. Хоча є формат ленд-лізу, який ми можемо залучити для роботи зі Сполученими Штатами, але повторююсь, і для Сполучених Штатів кількість патріотів, які стоять на бойовому чергуванні, з точки зору нових загроз, вже є недостатньою. І тут виникає там купа питань, які мають бути збалансовані з точки зору, повторюсь, подільності чи неподільності безпеки. Чи ми навчились уже збивати іранські дрони камікадзе шахіди? Так, статистика збиття стає все більшою і більшою. Зараз багато є інструкцій, які розіслані по військам, як з ними боротися. Зокрема, з використанням там і штатних там комплексів там ОСА, навіть СПЗРК, стрілецької зброї. Тобто ця динаміка зростає, але в будь-якому разі ми розуміємо, що ці безпілотні комплекси, якщо вірна інформація від головного управління розвідки, що їх закуплено понад 2000 у іранців, то доведеться ще певний час попрацювати, аби мінімізувати ці загрози. І думаю, що це якраз питання також буде порушуватися на Рамштані для пошуку додаткових засобів захисту, засобів радіоелектронної боротьби, британських комплексів ПЗРК, які Стартрікс, які дуже ефективні були для збиття Орлані. Так що думаю, що зараз буде нова хвиля отримання систем враження
ворожих безпілотників на малій дальності. Я думаю, що це ще більше збільшить кількість тих БПЛА, які ми збиваємо над нашим об'єктами. Пане Сергію, можна одне питання, воно дуже дитяче, і я не військовий експерт, а чому не можна, умовно кажучи, поставити там поруч цих ТЕС, в які влучали ракети, людей з ПЗРК, з стінгерами, з іглами, і так бити ракети? Вони там і стоять. Насправді у нас є об'єкти критичної інфраструктури, насамперед це атомні станції, це міста-мільйонники, але коли ми спускаємося потім на рівень нижче, де ми говоримо про підстанції, про інші об'єкти, то ці кількість цих об'єктів стає геометрично великою, в геометричній пропорції. І, чесно кажучи, просто ми не всі ці об'єкти можемо фізично просто прикрити, їх дійсно багато. Але зараз, з огляду на те, що ситуація міняється, думаю, будуть змінені підходи наших збройних сил і підходи військово-політичного керівництва, тому що, повторюю, звернення до країн сімки, що нам треба більше ППО, більше ракет, більше засобів боротьби з безпілотниками ворожими, якраз є дзеркалем того, що ми будемо зараз збільшувати кількість об'єктів, які ми можемо прикрити за рахунок засобів протиповітряної оборони різного рівня. І це буде зроблено з огляду на надходження закордонної допомоги і переформатування тих запасів, зокрема з тими ж ПЗРК, які у нас є на сьогодні. Багато хто говорить, що Україні треба як Ізраїлю залізний купол. Чому це так не працює? Якщо можна коротко поясніть, будь ласка. Залізний купол не працює в наших умовах, тому що він розрахований для примітивних ракет на невеликі дальності. Умовно кажучи, якщо ми там поставимо його десь в зоні Харкова, то після запуску там противником двох залпів з градів чи ураганів, ми, власне, вичерпаємо потенціал цього залізного куполу, і він буде, власне, пустим і не потрібним. Тому якраз ми хочемо мати системи більш потужні, на великі дальності, які дозволяють збивати більш загрозливі для нас цілі, як, зокрема, крилаті балістичні ракети. І тому якраз у Ізраїля є розробки, які спроможні збивати там кінжали, іскандери, такі, до речі, комплекси нам хоче купити у Ізраїлі Німеччина, десь контракт становить 2,5 мільярди, але цей комплекс у Ізраїлі є, він буде ще виготовлятися. А з іншого боку, у Ізраїлі є цікаві розробки, пов'язані з лазерним озброєнням для боротьби з безпілотниками. Вони були продемонстровані Пентагону. Пентагон хоче їх закупити. Я думаю, що в форматі взаємодії, думаю, такі комплекси були б дуже корисними для України, тому що тоді збиття шахеда чи будь-якого іншого зразка стає достатньо дешевим. Тому що важко збивати ракетою 100 тисяч доларів, а 100 тисяч доларів безпілотники, які коштує там, зокрема, 20 тисяч доларів. Це така економічна недоречна війна. Тому якраз використання лазерних пристроїв достатньо ефективно в таких умовах, коли безпілотників дешевих багато. У мене є лише два питання ще до вас, якщо можна. Чому за весь час незалежності Україна не створила свого зенітно-ракетного комплексу? І чи зараз, в принципі, на це варто витрачати зусилля, враховуючи так, що війна і часу на розробки немає? Насправді це складне питання, тому що дійсно тривалий час ми там підтримували і досі підтримуємо ініціативи державного підприємства «Кабалуч», яке на виставках і військовим демонструвало концепції зенітно-ракетних комплексів середньої і великої дальності. Тоді у військового керівництва чомусь не було бажання інвестувати в ці проекти, їх підтримувати, або, можливо, питання на військовому керівництві, скажімо так, якихось там зрадниках в ланцюжку прийняття рішень, але в будь-якому разі потенціал перед війною ми не реалізували щодо створення власного зенітно-ракетного комплексу. Так само був проект на КБ «Південне» щодо створення власного зенітно-ракетного комплексу. І ці проекти, як на мою думку, мали бути паралельно бути підтримувані для отримання
певного результату. Зараз є ракетна програма. В цій ракетній програмі ці напрямки зберігаються, але її реалізація, звісно, зараз суттєво ускладнена через ризик ракетних ударів по противника. Я думаю, що вона може бути реалізована в взаємодії з партнерами, але, на жаль, на найближчій перспективі ми все-таки маємо витримати російську навалу з повітря, і тому якраз на перший план входить закупівля на закордонних зразків. Чи зможемо ми знайти такий симбіоз, де наша промисловість буде обслуговувати ці закордонні комплекси, чи створювати і виготовляти ракети, які можуть використовуватися в цих закордонних ЗРК? Я думаю, що цей шлях залишається можливим, і це дасть роботу нашій оборонці, і це дасть можливість потім повернутися з новими технологічними знаннями до уже створення свого ЗРК на новому технологічному оберті наших можливостей та потреб. Ми поговорили переважно про ЗРК, так, але протиповітряна оборона – це набагато складніший комплекс, це і різний рід військ, правильно я розумію, це і повітряні сили, це і зенітно-ракетні війська, це і радіолокаційні, так, речі. І вони всі мають різні завдання, тобто це від прикриття сухопутних військ і до, так, до збиття ракет. Власне, навіть коли ми отримуємо сучасні ЗРК з Заходу, ми поговорили про Айріси, про Насамси, головне в будь-якому разі не нехтувати тривогами, адже ми не можемо навіть з новими комплексами захиститись повністю від цих ракет, від цього тероризму, який запускає Росія. Все правильно я розумію, пане Сергію? Абсолютно вірно. Дійсно, створення щільної протиповітряної оборони – це складне інтегральне завдання, яке ускладнюється тим, що ми зараз намагаємося створити нову протиповітряну і протиракетну оборону в умовах ведення бойових дій. При тому, що ми до цього часу мало вкладали створення такого щільного локаційного поля, що є основою радіотехнічних військ, мало займалися створенням власних ЗРК. Да? Тобто довго розмірковували над тим, який нам потрібен винищувач на перспективу. Зараз ці питання треба вирішувати швидко, в умовах, коли ворог намагається знищити наші військові і цивільні об'єкти. Але я думаю, що це насправді можливо і є таким головним рушійним чинником, який дозволить нам все-таки по-інакшому подивитися, оцінити реальний ступінь загроз. Тому що ми бачимо, що загрози серйозні, і всі речі, коли раніше казали, що то ворог буде здійснювати в першому там ударі 600 крилатих ракет по нашій території. Ми цей удар не витримаємо, і тому немає сенсу створювати там, зокрема, протиракетну оборону. Тепер це був один такий з пояснень, коли ми там гальмували певні проєкти. Зараз ми бачимо, що все рівно ми маємо будувати свій захист навіть в будь-яких умовах з перевагою чи без переваги ворога в повітрі. І це якраз є таким новим таким системним викликом для створення нашої системи протиповітряної оборони, яка вже, власне, починає набувати нових обрисів за рахунок постачання західних зразків. Думаю, що це перший крок. Другий крок – це створення розуміння, як це поєднати з новими літаками, з новим локаційним полем, додати туди можливості нашого оборонно-промислового комплексу і, власне, вийти на створення багатошарової системи протиповітряної протиракетної оборони, про що, власне, говорить вже нове керівництво повітряних сил, яке розуміє всі ці виклики для цього видів і родів військ. Так що, я думаю, що ми перебуваємо на такому важливому, цікавому етапі, але це зовсім не означає, що ми маємо, дійсно, як ви кажете, ігнорувати сигнали повітряної тривоги, тому що ворог був і буде підступним, і він буде жити поруч з нами ще певний час, доки ми не забезпечимо повний розвал Російської Федерації, знищення військової потужності і вийдемо на абсолютно інший формат безпеки на європейському просторі, без Росії. Дуже вам дякую за розмову. Сергієм Згурцем, директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, ми говорили про те, як вберегтись від російських ракет. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки та бережіть себе.